Насправді про успіх чи не успіх майбутніх перемовин ми можемо вже судити і від з тих процесів, які відбулися до. Бо ми розуміємо, що самі перемовини це вже якийсь такий етап, який вже коли пройдено, я думаю, вже навіть більше ніж половину шляху. Так, коли або домовлено, і можемо виходити з того, наскільки Україна вже виграла на цьому попередньому етапі. Вона не виграла нічого, тому що фактично зверніть увагу, ми виконували всі завдання, всі забаганки Путіна, які він ставив для того, щоб бодай приїхати до Парижу. Так само Франція виконувала ці його забаганки. Макрон заявив, що Росія європейська держава, що вона не асоціюється з тероризмом, і розсипався в купі компліментів Путіну. Бундестаг прийняв поправки до законодавства німецького для того, щоб дати широкі двері Північному потокові 2. Тобто всі виконали своє завдання і всі відзвітували кремлівському лідерові про те, що вони готові приїхати до того, щоб підписати фактичну капітуляцію. Це перший момент. Далі. Кремлівська терористична машина, вона демонізує і міфологізує кожен свій крок. А демонізація, міфологізація починається з часу і простору. Зверніть увагу. 9 грудня, не інше. Це 8 грудня Радянський Союз закінчився, що Путін вважає катастрофою 20-го століття, і він хоче відновити, бодай, у такий спосіб 9 грудня своєю перемогою реставрувати імперію. Далі, чому це відбувається в Парижі? Знову ж таки, це тріумф російської терористичної машини. В Парижі було вбито лідера національного руху українців Петлюру. Не можна зустрічатися з Путіним ані в Парижі, ані в Роттердамі, ані в Мюнхені. Тому що Європа показала, що вона безсила захистити, хоча вона свобідна, але вона безсила захистити там вільних людей. Там домінує кремлівська машина. Можна було в Конотопі зустрічатися, можна було в Ліоні, у Франції, зрештою, Париж. Це хіба Нормандія? Можна було і в Нормандії, класичній Нормандії, де союзники висадилися в 44-му році і якраз зупинили поширення цієї російської навали на Європу. І далі, якщо ми говоримо, ми мусимо обрати найефективніший шлях для боротьби з Путіним. Пропагандистський – неефективний. Військовий наразі поки що теж не дуже сильний. Дипломатичний не дає ніяких гарантій. А що дає поки що? Це наша історія наших найсвіжіших перемог, скажімо. Це юридичний. Росія програє суди. І єдиний вихід зберегти лице президентові України – це вручити Путіну в Парижі позов про те, що ми подаємо в суд за порушення Будапештського меморандуму.